нього. Що не вилежачи? Його два вбиває, як по хаті. Я церебрально не порадиш його. А ви йому там відсказали ушатка йому дати. О, тільки одні бумаги його відказано, відказано. На поїдній причині є. Не знаю, значить, я почуваю. Що ви сказали? Що ви сказали? Що ви сказали? Підпис твоя. А мені дали, в болоті там. В болоті мені дали. Тоже паршив.